Брюссель і Лондон не полишають надії подолати розбіжності та укласти торговельну угоду, яка регулюватиме їхні відносини після остаточного брекзиту. Та поки договору немає, бельгійські митні та логістичні компанії готуються до будь-якого сценарію. З 2021 року в порту Забрюгі на узбережжі Північного моря готові перевіряти 80 і більше контейнерів щодоби, а це у восьмеро більше за нинішнє навантаження. Також у посиленому темпі відвантажують європейські товари, щоб ті встигли потрапити на полиці британських супермаркетів до нового року. Ми намагаємося передбачити обидві можливості: якщо угода буде та до її відсутності. Наразі збираємо звідусіль усю можливу інформацію. Керівництво бельгійської транспортної компанії навіть зв'язалося з митниками, які вже вийшли на пенсію. Головно, щоб ті розповіли, як функціонувало судноплавство до появи єдиного ринку та відкриття кордонів, адже досі не впевнені, що зможуть за добу призвичаїтися до нових реалій. Сюди до нашого порту приїжджатимуть вантажівки з Італії чи Румунії. Цілком імовірно, що водії не будуть в курсі того, за якими правилами в'їжджати до Великої Британії та не візьмуть із собою належних документів. У французькому кале на в'їзді до тунелю під Ла-Маншем щодня в черги вишукуються дедалі більше фур. У водіїв далекобійників, які чекають на проїзд до Великої Британії, терпіння майже на нулі. Просто неможливо перебратися на інший бік, доставити вантаж і повернутися назад. Щодо мене, я до Англії більше не поїду. Щойно повернуся до Греції, так і скажу своєму керівництву. Попри те, що всі терміни вже спливли, у керівництві ЄС переконують, боротимуться за угоду до останньої години 2020-го. Шлях до угоди існує, хоча і вельми вузький. Тому продовжувати переговори наші завдання та відповідальність. Хороша новина в тому, що ми рухаємося в бік повного компромісу. Проблемними залишаються два моменти рибальство та взаємний доступ на ринки. Перехідний період для Сполученого Королівства триватиме до 31 січня. По тому, якщо угоди так і не досягнуть, сторони почнуть торгувати за всіма правилами сот. А це означає прикордонний паспортний митний контроль, затяжні перевірки товарів і стягнення імпортних мит.